В Україні відсвяткували День державного прапора. Це свято відзначають з 2004-го. Урочисті церемонії підняття державного символу провели по всій країні. Відразу два національні рекорди встановили з нагоди свята в Дніпрі. Найбільший прапор підняли на рекордну висоту. Розмір стягу – 12 на 18 метрів. Висота флагштоку – 72 метри. Прапор майорить на Соборній площі у центрі міста. Понад 4 роки тому я заявив, що АТО триватиме години, а не місяці. І тепер вже не так важливо, в якому контексті ті слова були сказані. Неважлива і образність цієї заяви. Люди сприйняли її як можливість завершити війну дуже і дуже швидко. І я шкодую, що породив завищені очікування. І я щиро перепрошую, що подав надію, яка не збулася. Прикро, що дав обіцянку, яка не справдилася. І прошу за це вибачення.